звертаюся до урядової коаліції і до представників уряду. Ганебні цифри. Україна вперше за 5 років встановила рекорд по імпорту в нашу країну м'яса, свинини і інших м'ясних продуктів. Україна, яка б мала годувати сама, ми імпортуємо. Скоро наші діти корову бачитимуть у музеї поряд із динозавром чи в підручниках із природознавства у результаті тієї політики, яку проводить нинішня влада. Поголів'я скота менше 2 мільйонів. Завозять імпортну бодягу, травлять народ, селяни залишаються без можливості годувати свою сім'ю. 42 мільйони тонн зернових минулого року вивезли з України, заробивши мізерні 3 мільярди доларів. Замість того, щоб інвестувати в агропереробку, в створення робочих місць на селі, у розвиток фермерства, сімейних ферм, приватних домогосподарств і заробити не 3 мільярди, а 30 мільярдів доларів, і не треба ходити ні за кредитами до Міжнародного валютного фонду, ні цін на газ піднімати, і землю продавати не треба. Тепер нам влада хоче що зробити? Підсунути кожному українцю свиню, продати землю. Кажуть, що коли буде ринок земель, то утричі підніметься вартість землі, і люди зможуть купити землю. Які люди куплять землю? Українці землю не куплять, тому що в них грошей немає. Глитаї, латифундисти, транснаціональні корпорації – от хто купить землю. А українські селяни ходитимуть батраками. Тому я вимагаю від парламенту підтримати наші зміни до Конституції щодо основи аграрного устрою України – фермерство, підтримати наші ініціативи по дотації, державних підтримках для відновлення тваринництва і робочих місць на селі. Від фракції «Батьківщина» Власенко Сергій передає.